Новобаварський проспект, поруч окружна дорога, і ось біля неї кипить робота. Тут працівники Харківводоканалу ремонтують магістральний водовод діаметром 1400 міліметрів. Такі роботи проводять, не чекаючи потепління, все для того, аби уникнути ймовірної аварійної ситуації. Це дефект, у нас є служба експлуатації, в тому числі обходчики, і при осмотрі было выявлено, что здесь происходит утечка. Сегодня ночью ночная бригада выполнила отключение, сброс воды. Их сменили уже ремонтные службы, которые приехали сюда выполнять работы. Значит, здесь произведены земляные работы. Сейчас выполняется откачка из трубопровода, из камер прилежащих. И после этого, значит, будемо виконуватися вже обслідування і ремонт трубопроводу. Взагалі ця магістраль у системі водопостачання важлива, адже від неї запитані близько третини району. Саме тому, каже Микола Завада, підприємство попередило своїх абонентів про відключення води заздалегідь. Окрім цього, споживачів забезпечили підвозом води. Тут і відключена частина жилих домів, це поселок Надія, там у нас більше 30 домів без води. И 4 улицы частного сектора, вот, которые мы сейчас обеспечили подвозом автоцистернами на период выполнения работ. По графику мы полностью заканчиваем, заполняем водовод и запускаем потребителей. Это 10 утра 17 числа. Возможно, у нас более быстрее мы, если успеем, значит, тогда запустим немного раньше. Главные новости Харькова – Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.